Чорний камінь – унікальна пам'ятка природи із тисячолітньою історією та безлічю легенд. Брила має вагу близько 4,5 тонни. За переказами, ще козаки гріли тут свої старі рани. За словами екстрасенсів, чорний камінь створює енергетичний щит над островом Хортиця, захищаючи його від негативної енергії. Тривалий час чорний камінь знаходився під землею. На поверхню його винесло гідравлічним ударом після підриву Дніпрогесу 18 серпня 1941 року. Прямих згадок про цей об'єкт не було до 70-х років минулого століття, коли історики Георгій Шаповалов, Арнольд Сокульський та Юрій Вілінов почали досліджувати знахідку. До 2001 року чорний камінь лежав на берегах Дніпра, а потім був перенесений у внутрішній дворик Музею історії Запорозького козацтва. Сергій Дударенко працює у Національному заповіднику Хортиця з 2005 року. Чоловік опікується інформаційно-туристичним напрямком. В особливу енергетику чорного камня вірить, але й з приміткою – все, що людина наділяє певними властивостями, ці властивості отримує. Доброго дня! Мене звуть Дударенко Сергій, я завідуючий науково-просвітницького відділу Національного заповідника Хортиця. Хортиця – це не тільки багатюча історія. Хортиця – це не тільки унікальна природа. Хортиця – це ще й потужна енергетика. У різні часи Хортицю вважали одним великим кладовищем, одним великим святилищем. Надзвичайно велика кількість сакральних пам'яток говорить про те, що в різні часи наші пращури вважали Хортицю дуже потужним енергетичним об'єктом. І одним із таких сакральних об'єктів, однією з таких пам'яток є чорний камінь. Легендарний Хортицький камінь – унікальна пам'ятка історії, геології, природи. Останнім часом багато уваги прикуто до цієї пам'ятки. Виникає питання, чому така увага? В чому ж його унікальність? Справа в тому, що родовище ось такого чорного граніту, габродіабазу, габроїду на території Хортиці і взагалі на території Запорізької області немає. Найближче родовище знаходиться на північ звідси, в 400 кілометрах в Черкаській області. Як же він сюди потрапив? Найбільш ворогідна версія стверджує, що його сюди притягнуло останнім льодовиком 12 тисяч років тому. Льодовик, коли рухався, поперед себе тягнув величезну купу каміння. Величезна купа каміння зараз знаходиться і на півночі Хортиці. І одним із цих каменів в цій купі каміння був наш відомий, легендарний, унікальний Хортицький чорний камінь. Іншою цікавинкою цього чорного каменю, іншою частиною унікальності цього чорного каменю є петрогліфи, тобто ось ці от бороздки. Вважається, що вони є неприродніми, вони є людського походження. Хтось стверджує, що це карта Хортиці, але найбільш ворогідним є зображення риби корпа. До речі, якщо поєднати шумерський іерогліф Сухур, то він майже повністю співпадає із зображенням на чорному камені. Крім цього, якщо придивитись до чорного каменя, ми побачимо надовби, ось такі оцяточки чорні, вони також є неприродніми. За найбільш вирогідною версією, наші пращури в добу неоліту перед полюванням, перед рибною ловою або перед військовими діями кидали в нього списи, дротики, гарпуни, стріляли в луків, щоб привернути вдачу на майбутньому полюванні або увагу богів. Ще одним цікавим зображенням на чорному камені є, мабуть, найдавніше у світі зображення свастики. Якщо ми уважно подивимось на цей бік каменю, ми побачимо хрест, але не простий, а дійсно свастику. Ось тут ось такі ось скруглені частини. Що ж таке свастика? Свастика – це один з найдавніших релігійних символів. Використовується він і в буддизмі, і в індуїзмі, і в християнстві, і в ісламі.
За найбільш поширеною думкою, свастика – це зображення колеса сансари, тобто ланцюга переродження, життя і смерті. То можемо казати про те, що у нас на Хортиці, у нас в Запоріжжі є найдавніше зображення ось цього символу. Дослідники стверджують, що чорний камінь декілька сот, можливо, тисяч років знаходився схованим від очей людей. Але 18 серпня 41-го року, як ми знаємо, стався потужний вибух. Радянські війська, відступаючи від військ Вермахту, заклали вибухівку у тіло греблі. І внаслідок великої хвилі стався гідрологічний удар, і чорний камінь просто вимило. І таким чином він опинився на поверхні, його можна було побачити. Перша увага до нього була прикута в 70-х роках минулого 20-го століття, але декілька років особливої уваги він не отримав. Але з настанням гласності, перестройки, перебудови багато людей почали цікавитися езотеричними течіями, релігійними течіями, енергетичними практиками. І знову до чорного каменю через декілька тисяч років, можна сказати, почала приковуватись увага. Багато людей на цій хвилі почали відколювати від чорного каменю ось такі от шматочки і забирати собі додому, вважаючи, що вони мають певні терапевтичні властивості. За деякими легендами, за деякими відомостями, всі ці люди, які відколювали від чорного каменю шматочки, залишили цей світ не дуже в гарний спосіб. Ну, знову ж таки, це лише легенди. Через це у 2001 році адміністрацію заповідника було прийнято рішення перенести чорний камінь у внутрішній дворик музею історії Запорізького козацтва для того, щоб його зберегти для нащадків. Це було зроблено у кінці травня 2001 року. Знову ж таки, свідки стверджують, що в цей день була дуже сильна буря, був дуже сильний дощ. Можливо, це є також і свідчення певної енергетичної сутності цього об'єкту. І зараз, в цей день, чорний камінь знаходиться у внутрішньому дворику музею історії Запорізького козацтва. В майбутньому ми плануємо зробити або музей одного експонату, або певний пантеон, і у нас буде ось така от своя Хортицька Кааба, своя святиня, свій енергетичний об'єкт. Що стосується енергетичної сутності каменя, багато хто вважає, що дійсно він має особливу енергетику. Я сам був свідком безпосередньо, коли приходили люди із рамками, і спеціалісти, біоенергетики, екстрасенси. Дійсно вони підтверджують, що як Хортиця загалом, так і чорний камінь, зокрема, наділені особливою надпотужною енергетикою. Крім великого чорного каменю, у нас у внутрішньому дворику музею історії Запорізького козацтва знаходиться ще 7 таких каменів. Поменше, звичайно. Вони також з габроїду, габродіабази або чорного граніту. І не дивно, що їх 7. У різних релігіях, культурах різних народів 7 – це магічна цифра. Ми хочемо, щоб ось ці от 7 каменів, як і великий чорний камінь, стали експонатами майбутнього музею чорного каменю, майбутнього пантеону. Будемо відвертими, чорний камінь має особливий ареол, особливий ментальний наліт. У добу неоліту до нього кидали списи, щоб привернути увагу на полювання. У козацькі часи до нього прикладали поперек, щоб погріти його, вилікуватись. В 80-90 роки його руйнували знову ж таки для того, щоб прикласти частинки чорного каменю до свого тіла і вилікуватись. Будемо знову ж таки відвертими. Зараз чорний камінь є зайвим свідченням того, що Хортиця має особливе значення, особливу енергетику, особливий символізм для наших співгромадян. Фудзіяма в Японії, Стоунхендж в Британії, Стіна плача в Ізраїлі, чорний камінь і Хортиця в Україні. Це ті символи, які згуртовують націю. Це ті символи, які допомагають пам'ятати минуле і дають надію на майбутнє.